дядечка підполковник каже: так, всі знають, хто хто буде що получати. Я кажу: ні. Так, шикуйся, зачитую списки, хто що отримав. Так, Вергун, Герой України. І так буденно пішов вниз. Я такий: стоп, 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 стоп. Перемотай. Ще раз, що ти кажеш? Ти Вергун, так, Вергун. Ну все, вітаю, Герой України. Це ж у нас президент під Бахмутом нагороджував. Приїхав до нас під Бахмут, то це було дійсно сміливо з його сторони. Подякувати вам, потиснути руку, подякувати за те, що захищаєте державу, суверенітет. Дякую.